Зібрати гроші для Збройних сил України за допомогою фото. Благодійний проєкт «Україна незламна» влаштували у Новоархангельській громаді. Учасники, місцеві жителі і переселенці могли пожертвувати будь-яку суму і отримати професійні знімки. І в якийсь момент мені просто захотілося поєднати ось цих мешканців, які до нас приїхали, які не проживали у нас раніше, які вимушено у нас проживають, і з мешканцями нашої громади. Але як їх так поєднати в якийсь один цікавий проект, було загадкою. Потім ми так походили, подумали, там почалися фотосесії, почалася весна, люди почали трошки оживати. І тоді я думаю, блін, клас, треба якось зробити фотосесію. Цю ідею підтримала й фотографиня Світлана Левченко. В українському вбранні фотопроект – це ще більше нас об'єднує, все більше вселяє нам віру в перемогу. Світлана – уродженка Новоархангельська, але протягом 2 останніх років проживала у місті Рубіжне. Дуже страшно. Ми прокинулися від вибухів. Ми, слава Богу, їх не бачили, але чули, що це було в сусідньому місті. Міста дуже поруч, місто Сєвєродонецьк. Ми прокинулися, весь день тремтіли, було страшно, піднялася температура. Ми дуже швидко зібралися і зразу виїхали додому. Свій прихисток у Новоархангельську знайшла Юлія Барбишева із Мар'янки Донецької області. Каже, позувати в українському вбранні їй до вподоби. Для мене війна почалася ще в 2014 році, і вже тоді все українське для мене стало набагато рідніше. Це, мабуть, так багато українців зараз це відчули. Я відчула це трошки раніше, і зараз дуже було приємно прикоснутися до цього, доторкнутися до цієї культури ще більше, тому що мене трішки ображає те, що українську культуру зневажають, роблять її якось такою китайською. Підтримати гривнею військових прийшла й місцева родина. Підтримати наших воїнів, завдяки кому ми зараз тут і маємо можливість весело фотографуватися, гратися, відпочивати. Слава Україні! Героям слава! Благодійний захід зі збору коштів у громаді проводиться не вперше. Кошти будуть йти нашим хлопцям, які перебувають, або ті, хто будуть планувати перебувати в Збройних силах України. Проводимо не перший захід. Відділом культури було проведено вже 2 заходи на підтримку Збройних сил України. Були передані кошти, закуплена амуніція, одяг і інші речі. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.